Волонтери громадської організації «Будуємо Україну» разом допомогли відновити одну з квартир, яку пошкодило через ракетний удар в Чорткові. Про це розповіла координаторка організації Олеся Хмелик. За її словами, долучились 10 волонтерів із Чорткова і Буковини. Ремонт у помешканні зробили за день. Ми поміняли вхідні двері через те, що їх вибило ударною хвилею. Це поміняли вхідні двері, перемурували балконну огорожу, бо її треба було, там знищилась цегла, її теж треба було демонтувати, а тоді наново перемуровувати. І, власне, поприбирали прибудинкову територію і дитячий майданчик від залишків будівельного сміття і від уламків скла, яких було дуже багато. На всю, на цю сім'ю до 25 тисяч – це на будівельні матеріали, вхідні двері і на харчування волонтерів. Це, власне, громадська організація «Будуємо Україну разом» виділила кошти на організацію акції, і взагалі бюджет однієї волонтерської акції до 50 тисяч гривень. Ми вирішили першочергово допомогти їм, затестити, як можна буде далі продовжувати допомагати. Щоб відновити пошкоджене житло, в Чорткові збирають гроші. Наразі люди пожертвували 350 тисяч гривень, розповіла заступниця голови Чортківської громади з питань житлово-комунальних послуг Наталія Войцеховська. Було здійснено більше ніж 130 переказів громадянами міста. Особливо допомогли це освіта. Вони перерахували свій одноденний заробіток понад 200 тисяч гривень. Кошти були розподілені по відсоткам пошкоджень саме житлових будинків. 240 тисяч пішло на ОСББ «П'ятачок», а різниця – на ОСББ «Сьомий елемент». За попередніми підрахунками, на відновлення будинку, який пошкодило найбільше, потрібно приблизно 10 мільйонів гривень, розповів голова ОСББ «П'ятачок» Володимир Капкан. Там, каже, може впасти одна із стін багатоповерхівки. Зараз шукають будівельну компанію, яка б могла відновити будівлю. Стіна після вибуху, вона в деяких містах відійшла на 5 сантиметрів, в деяких менше. Експерти поставили маяки на стіну і вони дивилися, от за маяками рухається стіна чи не рухається. По попередніх даних вони сказали, що перший, другий, третій поверх, четвертий притягнути стіну, а п'ятий розібрати, перемурувати і перекрити дах заново. Всього через ракетний удар 11 червня в Чорткові пошкоджені 438 квартир, з них 9 непридатні для проживання. Також вибух пошкодив 9 приватних будинків, розповів голова Чортківської громади Володимир Шматько. Тарас Бурак, Василь Панчук, новини на Суспільному. Тернопільщина.